designed for analysis. Like a special visit to all of my players. So I did Spain with three players, other systems. They went to Serbia, they went to Belgium, they went to Portugal. Everyone was traveling to see our players, to see how they're going, to travel back with them, to make sure that they will travel back well and as soon as possible. And the fact that Spain played in Ukraine, I came, I saw the hotel, the distance between the hotel and the stadium, to know the stadium that I never played. I played before in Kiev, but in Mr. Lodovsky Stadium, not here. But obviously it was not to Я вже давав відповідь на це запитання англійським журналістам, які мене питали. А справа в тому, що всі мої гравці роз'їхались до різних збірних, і мені просто не було кого тренувати. У мене не виявилося роботи абсолютно. Ну, оскільки деякі з моїх гравців грали за збірну Іспанії, то я вирішив просто подивитися, як у них справи. Інші мої асистенти поїхали до Сербії, до Португалії, до інших країн, за національні команди, яких грають гравці Челсі, щоб подивитися, ну, як у них тут справи. І як вони себе покажуть. Крім того, я би хотів подивитися, де ми поселимося, яка буде відстань між стадіоном, де ми завтра гратимемо, і готелем, де ми, власне, поселимося. Я ніколи на цьому стадіоні ще не грав. Я вже був в Києві один раз, але до цього ми грали на стадіоні імені Ломоносова, не тут. Тому просто було потрібно було розв'язати деякі питання логістики.